працювали. І це снаряд влетів так, що трохи челюсть ніс і по ожогам, і по руки. Іван Бойко – командир відділення в 15-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг», що понад рік боронить запорізький напрямок. Каже, там і дістав поранення кілька тижнів тому. Ворожий снаряд розірвався в 20 метрах від нього. Це не була не паніка, нічого. В голові ужасно дзвон, боль. Я просто лежав, мені допомогу давали. А я лежав, просто себе обдивлявся, щоб ніде ми ж нічого не пропустили. Іван долучився до лав Нацгвардії торік. Розповідає, до цього працював на судні. Коли почалася повномасштабна війна, був у рейсі, а після повернення одразу пішов служити. Згадує, в бою під Вербовим дістав своє перше поранення. Їхали понад посадками і прилетів міномет, мене викинуло з броні, ногою зачепився за решітку і мене під броню потягнуло, під колеса. Я ото все в охапку за пацанами, там каску по дорозі надів. І пішли на дії. Штурманули. На наступний день повезли мене в больницю, а там вже сказали, мужик, так а як? Каже, треба МРТ, каже, ти тебе крестив, у тебе все колено, все, собирати треба. Побратим Івана Андрій Кузьков каже, тоді під час бою, попри травму, боєць не просто виконав завдання, а ще й вів за собою підлеглих. Коли ж Івана поранило вдруге, Андрій бачив це на власні очі. Кто знает, 152-й 20 метров без укрытия – это очень опасный прилет. Все могло быть, буквально решили какие-то миллиметры, и все могло быть гораздо плачевнее. Но я действительно думал, что он, ну, вот он уже сейчас на грани, что он сейчас погибнет. Та Іван вижив. Нині він лікується у Запоріжжі. Після його чекає довга реабілітація. Хлопець каже, хоче якнайшвидше повернутися у стрій. А поки відновлюватися допомагають побратими, дружина та маленький син. Я навіть не думав, що от були поранення, які, як воно спочатку було видно, що от зараз півтори неділі пройде, я буду себе так відчувати добре. Бо це, ну, я реально з кожним днем я відчуваю себе набагато краще і краще. Чесно, я скажу, я б зараз був двічі ворвався, ви знаєте. Ну, тільки ще вмився. От, ну, состояние само, от, моральне і фізичне состояние, якщо б цього не було, взагалі отлично. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.